вечора. В ефірі телеканалу «НТБ» новини. Мене звати Оксана Максимлюк. Наші кореспонденти вже знають, що трапилося сьогодні в Тернополі. За кілька секунд дізнаєтеся і ви. Далі у випуску. Тернополяни ризикують залишитися без гарячої води. Патрульні поліцейські за місяць роботи виписали штрафів на 520 тисяч гривень. В управлінні виконання покарань розповіли про втечі засуджених. Тернополяни знову можуть залишитися без гарячої води. Проблема пов'язана із заборгованістю Тернопільміськтеплокомуненерго за природній газ. Наразі вона складає близько 50 мільйонів гривень. Розрахуватися, пояснюють, в комунальному підприємстві не можуть і через те, що чимало винні їм самі споживачі, як мешканці міста, так і бюджетні установи. І ця заборгованість у квітні 2016-го значно вища, ніж у попередні роки. Проблема не нова, однак раніше її вдавалося вирішувати шляхом взаємних домовленостей і пошуку допомоги зі сторони держави та органів місцевого самоврядування. Детальніше про ситуацію та шляхи її вирішення дивіться у програмі «Про важливе» одразу після випуску новин. Патрульна поліція у нашому місті працює вже місяць. За цей час правоохоронці виписали майже 2000 адміністративних матеріалів та наштрафували тернополян на 520 тисяч гривень. Більше про роботу місцевих копів дізнаєтеся із наступного сюжету. 209 патрульних поліцейських позмінно охороняють спокій та безпеку тернополян вже місяць. На рахунок робочих днів вони доволі цікаві. Робота почалася з 7 години ранку, тобто у нас згідно закону України про національну поліцію ми повинні прибути на управління патрульної поліції годину до початку робочого дня. Сьогоднішній день розпочався з того, що нам довели інструктаж, саме які люди розшукуються, пропали безвісті і орієнтування. Робоча зміна у патрульних триває 12 годин. Проте, розповідають, іноді доводиться затримуватися. Іван із напарником сьогодні заступили у піше патрулювання в районі автовокзалу. Найбільш масовими порушеннями правил дорожнього руху – це є саме перехід дороги пішоходами, не призначеним для цього місця. Тобто, в зоні видимості пішохідного переходу люди нехтують своєю безпекою і переходять, тобто, де попало. Поліцейські зізнаються, люди не завжди добре реагують на зауваження. Не всі жителі відносяться з розумінням до нашої роботи, через що це відбувається. Я думаю, люди просто не звикли за 20 років, грубо кажучи, сумлінно дотримуватися закону. Деякі цього не розуміють. Але з іншої сторони, в більшості випадків люди входять в розуміння, не сперечаються з патрульними. Також поліцейські розповідають, штрафують пішоходів не так часто. Більше намагаються проводити профілактичні бесіди. Свідками кількох стали і ми. Ви зараз наражаєте себе, ваша дівчина, дружина, наражаєте себе, свою дружину на небезпеку. Ми усвідомлюємо своє порушення і готові понести заслужене покарання. Заслужене покарання, дивіться, на рахунок покарання є два випади. Ось незауваження або штраф. Скажіть, будь ласка, що буде краще для вас? Перший варіант. Якщо зауважу. Перший варіант? Так. І ви зрозумієте? Так. Будете дотримуватися правил дорожнього руху? Обов'язково. Обов'язково? Іди до побачення. Дуже дякую. Ви порушуєте правила дорожнього руху? Таке правопорушення є штраф. А саме в розмірі 51 гривень. Скажіть, будь ласка, як вам краще, щоб ви зрозуміли і не порушили більше, обійтися усним зауваженням чи виписати штраф? Ну, я ж сказав, я пробачаюсь. Вам достатньо усного зауваження? Я теж. Будете дотримуватися правил дорожнього руху? Бувший працівник міліції. Так? Ну, молодці, добре, щасливо. Дякую. До побачення. Щодо результатів роботи Тернопільської патрульної поліції за місяць, то тут цифри суттєві. На протязі місяця ми склали 1880 адмінматеріалів по порушеннях правил дорожнього руху. Це в середньому вийшло на 520 тисяч гривень. Сплачено є близько 300 тисяч вже до державного бюджету по адмінматеріалах, які ми склали. Окрім бюджету, поповнились також і арешт-майданчики. У нас вже доставлено близько 30 автомобілів на арешт-майданчики. З них є автомобілі, які доставляли за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Оформили ми 29 матеріалів по керуванню транспортним засобом в стані сп'яніння. З них троє по керуванню транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Володимир Струк пояснив, не на всі порушення ПДР поліцейські мають змогу реагувати. До прикладу, швидкісний режим зараз по Тернополю не фіксують. В нас прийнятий законопроект, де швидкість буде фіксуватися в автоматичному режимі, плюс в ручному режимі будемо фіксувати, напевно, більше по дорогах обласного значення. Бо насправді в Тернополі не таке дуже хороше
дорожнє покриття, щоб тут швидко їздити. І особливо дуже немає, де швидко їздити. Окрім роботи на вулицях, патрульні також виїжджають на сімейні сварки. Кажуть, основна причина таких ситуацій – алкоголь. За зміну мають в середньому від 3 до 6 подібних викликів. Займаються й попередженням інших правопорушень. А також звертаємо увагу громадян на це, що зараз дуже поширено шахрайство з закордонними номерами, закордонної реєстрації. Шахраї викрадають номера для отримання викупу. Тому такими листівками ми попереджуємо, постійно працюємо з громадянами в тому числі. Також в поліцейському управлінні запевняють, скарги на своїх працівників обов'язково розглядають щодо порушень правил дорожнього руху в тому числі. Люди скаржаться на якісь правопорушення зі сторони патрульних поліцейських, тільки ви не забувайте, вони їздять з пропусковим маячком, і дуже часто вони в службових цілях порушують ті правила дорожнього руху. Все чітко видно. У нас є планшети в кожній машині, у нас онлайн-режим, ми їх моніторимо, всі їхні пересування, всі їхні розмови, швидкість, куди, що, для чого вони їдуть, все в нас є. Тобто ми це перевіряємо інформацію, переглядаємо відео, і тоді вже приймаємо рішення по перевірці. Нещодавно з однієї з виправних колоній нашої області втік в'язень. Його спіймали за тиждень прикордонники у місті Чоп. В управлінні виконання покарань розповіли, чи часто ув'язненим вдається незаконно звільнитися. Втеча із колонії чи подібної виправної установи – справа не з легких. Проте і такі випадки трапляються, розповідають працівники пенітенціарної служби в області. Нещодавно Тернопільщиною поширилась новина, що з Копичинської виправної колонії втік засуджений. Колонія – це одне, дільниця соціальної реабілітації, де знаходиться засуджений, це зовсім інше. Це дільниця, яка знаходиться в селі Лосіч Борщівського району. Це бувша ракетна частина військова, де війська коли були виведені. І це там знаходиться невелика кількість зужніх, там 20-30 чоловік, ну як коли, вони займаються господарським роботом. Тобто є там підсобне господарство, свині, корови, там ліс є, вони заставляють ліс, дрова і так далі. Тобто це люди, які вдень вони працюють на контрагентських об'єктах, а вночі вони вже знаходяться під охороною. Вдень по території дільниці засуджені пересуваються вільно. Це, власне, і дало можливість втекти одному із них. Руслан Вовк розповідає, не дорахували в'язня на вечірній перевірці. Вже за тиждень його затримали прикордонники у місті Чоп. Йому до кінця строку залишалося 3 роки, але як умовно-строкове звільнення, це він мав йти в жовтні цього року. Тому, власне, і виводили його на дільницю реабілітації, він був тільки виведений в лютому, тому що подивилися родичі в нього з Ланівецького району. За час відбування покарання він поводив себе досить нормально, ніяких до нього порушень не було таких, претензій не було. На дільницях Копичинської колонії такі ситуації були й минулого року, проте зловмисників швидко знаходили. За минулий рік таких випадків у нас було 3 випадки, 5 осіб. Всі вони були розшукані, дехто було, що шукали там 2 дні, декого були 5, а остання втеча була, це 3 особи, то були розшукані зразу в той самий день, вночі першої і на слідчий день другої. А щодо Збаразької виправної колонії та Чортківської установи виконання покарань, то за останніх кілька років там випадків втечі не було, кажуть в пенітенціарній службі. У Генеральному штабі Збройних сил України знають, як швидко та ефективно вирішити проблеми військовослужбовців. Днями в Тернопіль завітала радниця начальника Генштабу Альона Вербицька. Мета візиту – налагодити зв'язок із місцевими волонтерами. Розлогіше у сюжеті. З кінця березня в Україні розпочнеться демобілізація військовослужбовців 4-ї хвилі мобілізації. Однак попереду у бійців ще одне випробування – оформлення статусу учасника бойових дій. Радниця начальника Генштабу Збройних сил України Альона Вербицька каже, часто саме через негаразди в документації до неї звертаються учасники АТО. Десь не оформлено якийсь папірець, десь не став на облік, десь його з обліку не зняли, десь видали довідку, але вона не відповідає якимось вимогам. Різні. Це з нагородами. Іноді вони говорять, що нас не хочуть нагороджувати, тому що там якось затримують ці процеси або взагалі їх там не вважають достойними до нагороди. А проблема знову ж таки у військовій частині. Саме військова частина дає той пакет документів, який вже подальшому є підставою для отримання статусу учасника бойових дій. Тільки командир військової частини надає подання на присвоєння там звання або до відповідної нагороди. Аби проблеми військовослужбовців вирішували швидше та якісніше, Альона Вербицька планує налагодити зв'язок із місцевими волонтерами. Саме вони знають і допомагають вирішувати труднощі бійців. Ми надавали ті, які могли консультації, так? Ми
роз'яснювали, проводили певну роз'яснювальну роботу саме серед військових і так само серед демобілізованих. Але чим добре, що сьогодні прибуває в Тернополі Олена Вербицька? Тобто, коли ми тепер будемо збирати певні дані про порушення, ще про якісь недопрацювання, ми маємо тепер прямий вихід на саме Генштаб. Логістичний центр допомоги бійцям АТО буде центральним пунктом в області, куди військові можуть звертатися зі своїми скаргами та проблемами. Ми будемо збирати ці документи і ці скарги і заяви. Так, після того ми будемо консультуватися, можливо, ми певні питання зразу будемо закривати на місці. Якщо вони на місці не закриваються, тоді пакет певних документів буде передано саме Альоні Вербицькій, як раднику начальника Генерального штабу, і тоді ці документи попадають напряму вже до начальника штабу. Також роботу виконуватимуть волонтери в районних центрах. Загалом в області планують організувати мережу таких пунктів. Координуватиме їх логістичний центр допомоги бійцям АТО в Тернополі. За детальнішою інформацією просять звертатися на вже знайомий номер гарячої лінії 097 205 50 55. 18 та 19 квітня у Тернополі традиційно промиватимуть водопровідні мережі. Відповідно, на цей період водопостачання припинять. А тому тернополянам радять запастися водою заздалегідь. Ірина Худоба продовжить. Тернополянам радять запастися водою. Протягом двох днів, 18 та 19 квітня, у місті триватиме традиційне планове промивання водопровідних мереж, через що крани у помешканнях будуть сухими. Як правило, перший день зупинки водопровідних насосних станцій – в цей день ми випускаємо воду з мережі і проводимо комплекс робіт, які неможливо провести в період, коли вода присутня в мережах. Зокрема, це в основному йде заміна запірної арматури великих діаметрів, а також заміна пожежних гідрантів. І крім нас є ще ряд будівельних організацій, які чекали цього періоду для проведення підключення новозбудованих об'єктів до нашої мережі. Цього разу, розповідає Володимир Кузьма, планують зупинити одночасно обидві водопровідно-насосні станції. Об'єм робіт чималий, відтак у перший день залучать усі бригади слюсарів та техніку. Після завершення запланованих робіт в перший день ми плануємо, що та частина міста, яка отримує воду з Тернопільського водозабору, а це мікрорайон Нового Світу, центральна частина міста, район Старого парку і територія, де ми з вами знаходимося, район вулиці Живова, Статникові, відповідно, ми сюди будемо воду плануємо запускати приблизно вже десь під вечір 18 числа. У решті міста вода поступово з'являтиметься вже наступної доби. Втім, через підвищену дозу хлору буде придатною хіба в технічних цілях. У Тернопільводоканалі просять вибачення за тимчасові незручності та закликають зробити запаси води заздалегідь. Є така звичка в людей, на жаль, згадувати в останній момент, що, наприклад, води не буде в понеділок, в неділю, там, ввечері, 8-9 година. Починають відкривати крани і, як правило, створюють досить проблемну ситуацію інтенсивного водорозбору. При інтенсивному водорозборі йде надмірне навантаження на мережу, йдуть коливання, і оцей осад, який ми маємо вимивати під час промивки, він завчасно вимивається з мережі і потрапляє в помешкання тернополян. Також можна скористатися і колонками-качалками, список яких обіцяють оприлюднити на сайті комунального підприємства. В районі 40 штук, я думаю, що є, що будуть працювати колонки-качалки. Лише хочу застерегати людей, якщо вони беруть воду з колонок-качалок, хай теж їх окип'ятять для приготування їжі. Ну, бажано би їх прокип'ятити і використовувати в кип'яченому вигляді. Тернопіль знову об'єднає представників різних конфесій. Вшосте в нашому місті відбудеться фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословіння». Вже на вихідних у Файне з'їдуться хори з різних куточків України та зарубіжжя. Цьогоріч фестиваль буде цікавий своїми учасниками. На захід, окрім хористів із Києва, Львова, Маріуполя, Хмельницького та інших міст України, завітають ще й гості з-за кордону. Хор «Альта Трініта» із міста Елблонг з Польщі. Ансамбль із містечка Хожова, тобто це наші міста-побратими. Два колектива з Молдови, із самого Кишинева і з міста Страшин. Дали підтвердження румуни, дали підтвердження грузини. В цьому фестивалі міжнародному будуть брати участь зведені хори із Замбії, Конго, Нігерії.
У фестивалі візьмуть участь хорові колективи та соло-виконавці. Розпочнеться він у п'ятницю о 18-й годині в Березолі. Традиційно вхід вільний. Окрім триденної конкурсної програми, цьогоріч організатори планують залучити учасників і до недільної хресної ходи. Саме дійство буде проходити на театральному майдані. Ми ставимо велику сцену і, звичайно, готуємо спеціально один номер, де буде спеціальна стація одна, присвячена, правда, Небесній Сотні, але всі хори готують зараз гімн «Боже Великий Єдиний», спробуємо великою масою його заспівати. І відразу після хресної ходи відбудеться гала-концерт переможців, лауреатів і вручення нагород. Нагадаємо, в п'ятницю в Тернополі відбудеться ще одна культурна подія – відкриття виставки «Генія сучасності» Івана Марчука. Експозицію під назвою «Генотип вольності», присвячену 80-літтю від дня народження митця, можна буде побачити у арт-галереї, що на вулиці Сагайдачного, 13. На театральному майдані Тернополя сьогодні було шумно. Там відбулося загальноміське учнівське дійство, де нагороджували найактивніших школярів, проводили спортивні змагання та рятувальні навчання. Свято «Гарт твого майбутнього» започаткували ще 5 років тому у другій школі. Сьогодні ж до нього долучилися й інші навчальні заклади міста. Мета цього заходу сьогодні – показати дітям, що дорослі не байдужі до юного покоління, що ми зобов'язані і повинні передати їм естафету державотворення, міцності духу, показати всім, що українська нація жила, буде жити вічно і в нас є гарне майбутнє покоління. На заході рятувальники показували школярам, як ліквідувати пожежу, спричинену піротехнічними засобами. Окрім того, учні старших класів взяли участь у спортивних змаганнях, де могли помірятися спритністю, силою та швидкістю. Такі заходи є надзвичайно актуальними в даний час, тому що це в першу чергу це розвиває нашу молодь, розвиває наших учнів. З іншого боку, це розвиває взагалі наше місто, тому що я вважаю, що взагалі, наше місто це повинно в нас спрямовуватися на розвиток молоді. І на розвиток молоді у спортивних певних питаннях, тому що це дуже корисно. Спорт це завжди актуально. Нагороджували школярів не лише за участь у сьогоднішніх змаганнях. Грамоти від українського козацтва Тернопільського краю та міської ради отримали кілька десятків школярів. Тих діток, які впродовж цілого року були волонтерами, їздили на Майдан в свій час, дітки їздили в Артемікс на фестивалі, в Сватове. Таких нагород буде понад 30. Це з усіх шкіл міста Тернополя. До заходу долучилась 44-та окрема артилерійська бригада, яка незабаром виїжджає на ротацію в зону АТО. Вони також повезуть туди листи і державний прапор, які подарували діти. Поясню, від кого це, під час якого заходу це було вручено нам. Це має надзвичайну вагу, адже там основна маса людей дорослих, які мають своїх дітей. Не виключено, що тут є один із листів своєму батькові, який там виконує завдання. Повірте мені, не в одного з наших воїнів, коли буде читати ці листи, з'являться сльози на очах. В кінці заходу всі колективно виконали гімн України. Таким чином започаткували і передали естафету в Артемівськ, який у свою чергу передасть її в Лисичанськ, той в Рівне. І так ця акція, як символ єднання, має обійти всю Україну. А на День Незалежності на площі у Тернополі представлять колективне відео. Таким був Тернопіль у середу, 13 квітня. Бажаю вам гарних новин та вдалого дня. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.